Маргарита. І загорівся, і таки впав. Разом із 16 вже хорошими русскими. Над російським Іваново зазнав аварії військово-транспортний літак Іл-76. За даними пропагандистських ЗМІ, на борту були льотчики 117-го полку. Згідно з відкритими даними, цей полк займається обслуговуванням військово-транспортних засобів, що перевозять спеціальні вантажі для матеріального забезпечення російської армії. Літаки цього полку базуються на аеродромі в Оренбурзі. Також в мережі повідомляють, що на борту могли бути топ-офіцери авіаційного комплексу радіовиявлення та наведення А-50. Доєднався до приземленої кампанії Су-27. Сталося це над Білгородською областю. Місцеві жителі повідомили про потужний вибух у Валуйках та масштабну пожежу в лісі. Чекаємо на офіційну інформацію, а ось коротеньке відео. Загалом минула ніч та й день точно увійдуть в історію, як одна із найвибуховіших. Дрони атакували Курщину. На Білгородщині невідомі дрони нібито збило славнозвісне російське ПВО. Втім, одна зухвала пташка все ж таки встигла скинути боєприпас на будівлю Білгородської міської адміністрації. Там повибивало шибки, посікло фасад. По обіді ще один невідомий дрон влучив в магазин. Нічого незвичного не сталося також в Тульській, Воронізькій, Нижньогородській, Брянській, Орловській областях, у Москві та навіть у Пітері. А тепер хочемо відзначити найжирніші цілі. Внаслідок атаки безпілотниками було виведено з ладу один із найпотужніших в Росії нафтопереробних заводів – «Лукойл Нижньогород Нефтіоргсинтез» у місті Кстово Нижньогородської області. Це за понад 800 кілометрів від кордону з Україною. Схоже, що автор ось цього відео залишився без роботи. Коли палає нафтопереробний завод в Росії, це не просто полум'я, це горять мільярди російських нафтодоларів, які держава-агресорка пускає на виробництво дронів, ракет, мін та інше озброєння, що використовується проти українців. НПЗ – це кровоносна система російської армії, і нема пального, немає пересування військ та доставки боєприпасів, немає війни. Арифметика проста, а вище згаданий завод переробляє 5% всієї російської нафти, якщо врахувати один безпілотник і мінус 5%. Безумовно, буде ще, адже зараз українське військо фактично реалізовує тактику асиметричних дій у відношенні до армії Російської Федерації та й безпосередньо до Російської Федерації. В який спосіб це відображається? Відображається шляхом бойової роботи наших ударних дронів, дронів камікадзе по об'єктах військових, в тому числі на території Російської Федерації, об'єктах оборонної промисловості Росії і відповідно об'єктах критичної енергетичної інфраструктури, тих самих, які забезпечують пальним і іншими складовими російської армії, а також по тих, які працюють на збільшення російського бюджету шляхом продажу тих самих енергоресурсів. Очевидно, що ця діяльність дається в знаки, бо ворог не має можливості закрити системами протиповітряної оборони усі стратегічні об'єкти. А з ПВО на болотах дійсно біда. І громадяни потроху розуміють, що війна не йде десь там далеко або в зомбоящику. Вона поруч. Хоча розуміють, звісно, не всюди. И не все. Дорог нету, воды нету. В течение дня обязательно свет отключать. Что это за жизнь? Вот частенько это бывает у нас на поселке Горького. Ну как, конечно, уровень жизни-то вырос. Зарплаты поприбавили, но... Вам приходится в последнее время экономить на еде? Конечно, конечно. Ну а как же? Без экономии не проживешь. Город наш, он умирает. Ну, вам же подняли немножко пенсию. Я работающий пенсионер. Мне не подняли. А почему вы работаете? Ну, потому что невозможно прожить на эту пенсию 14 тысяч.
Нащо покращувати соціальну галузь в Росії, якщо можна її знищити в сусідній країні та витратити на це не лише більше 400 тисяч живої сили, а й 167 мільярдів доларів за півтора роки активної війни. А якщо простіше, то спецоперація йде за планом. Щоправда, лише у путінському всесвіті, яким керує Бог. Росія – це така країна, яка напряму управляється Богом. Потому что если это не так, непонятно, как она вообще существует. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте будь-які коментарі, аби це відео побачило якомога більше людей.